мешкаю в місті Нікополь, біля самого Каховського водохранилища. Якщо піднятися сюди, то можна побачити атомну станцію, яка і стала причиною наших всіх нещасть. Ми тут сидимо, тому що тут на ступеньках ловить інтернет. Ну, коли не сильно страшно. І ви тут кожну ніч проводите? Ну, коли починається прильоти. Бачите на оцю наглу морду, який лежить на ліжку? Ну, 24-го вони зробили жесть. Вони почали з 11 утра. І через кожен час по 4-5 вистрілів, як це, тривожаща атака, чи як, що усіх ціпає, бо серед білого дня і не знаєш, куди бігти, це було жорстко. І рази 3 чи 4 отак через кожен час бухкали по різним містам. І світла не було, і все пропадало. А ви до лютого могли уявити, що Нікополь стане містом, яке охопить війна? Так. Да. Ви думали про це? На жаль, так. Розуміли, що якщо Енергодар не втримається, то, зная підлість всіх руського міру, то ми завжди предполагали, що... Ну, і по Чорнобильській, зная зоні, і вони ж першим ділом там засіли і всякі пакості робили, то ми з жахом представляли, що вони будуть витворяти тут. Спокійно, що навіть не подумає, що там станція. Що там гади. Так вони всі переживали, я сюди переїхав. Скільки? В шостому році. Вони всі переживали, а я їм привіз тоді ще в 90-х роках дозіметр. У них фон менше, ніж у Дніпродзержинську. Зараз Кам'янське називається. І в один із днів почався обстріл з артилерії, і один із снарядів влучив в кришу. Андрію, саме в цю кімнату прилетіло? Так, так. Але мене в той час не було в кімнаті. Я прокинувся до пострілу і вийшов покурити. Ну, це судячи по балці, то десь отут він і вибухнув, тільки згори. Позаду мене Каховське водосховище, а по той бік Запорізька атомна електростанція. Саме звідти росіяни щодня обстрілюють Нікополь, Марганець та сусідні села. Своєю присутністю на станції вони створюють загрозу не лише для України, а й для всієї Європи. І жителі цих міст живуть не лише під щоденними обстрілами, а й у страху, що щось може статися на станції. Ми поговорили з нікопольцями і запитали у них, як це – жити, коли атомна електростанція по той бік Дніпра. А не страшно жити поруч з атомною станцією? А чого страшно? Раптом щось станеться? Ну дивіться, вона мене одного вб'є, якщо раптом щось станеться. Усі. Плюс-мінус мільйон в ролі не грає. Не боїтеся смерті? А чого її боятися? Я прожив уже. Мені 60 років. Що мені боятися? А ви якось готувалися, якщо раптом щось станеться? Не знаю, можливо, йодом закуплялися? Ні. 100 грам завжди є. Ніякого плану дій ні в кого немає. І всі надіються на краще, що буде все добре. Ну, ми чутно зриви, бахкання, сирени. Страшно, але куди я худобу діну, в мене худоба. Якщо я буду ховатися, в мене нічого не буде. Хто буде управлятися, хто буде з коровами там. Та ну здесь оно все равно, даже вот в пределах 20-30 километров, все равно слышно, что вот бьют по городу, либо по Никополю, либо по Марганцу, либо по Красной, ну, по прибережной этой зоне. И сегодня так же самое было хорошо слышно. И с нашей стороны отлетают, и сюда прилетают. Скажите, а я у вас какие-то страхи, что что-то может статься на атомной станции? Да, ну только ничего нельзя все равно с этим сделать. И все. Я думаю, максимум, что можно будет сделать, накапать себе йода и выпить. Йод купили? Нет. Який план? Закупориться в квартирі влагою, все этим, влажними полотенцями, пересидіти неділю-полтори, запас води, їди є. Ну а потім вже, коли осадки ці опадуть і все остальное, тоді вже евакуюватися. А загалом місцева влада вас
поінформувала про те, що треба робити? Ну, звісно, і місце евакуації у нас зазначене. Ну, як вам сказати, страшно, звісно. Ощущення таке, що ми ж пам'ятаємо Чорнобиль, що там случилось. Це в 6 раз посильніше Чорнобиля. Ну, обстановка напряжена, ну, люди тримаються. Так, до нас прилітало, обстріл був градами, постраждала будівля у нас, але ж не зовсім кардинально зруйнована. І завод трошки працює, працює в складних умовах, і працюємо тільки із-за того, що люди, які залишились в місті Нікополь в таку тяжку хвилину, ну, їм треба платити заробітну платню, сім'ям треба якось жити. Ну, дуже люди переживають, тому що в цей час в Нікополі участилися денні артобстріли. Орки працюють, ну, з різних систем залпового вогню та артилерії. Тому ми не можемо вгадати, що буде. І, звичайно, люди за своє життя переживають. Як змінився штат ваших працівників? Ну, я вам скажу, на зараз десь... Ну, 50% виходить на роботу людей. На яку потужність зараз працює завод? Так. Ну, 20% і то це такі невеличкі закази по Україні виконуємо. На жаль, я не бачу перспективи в великих замовленнях. Ще дуже складна складова в цьому – це логістика. Дуже виросла логістика, що по Україні, що з-за кордону, ну, дуже-дуже дорого. Я так сказав би, не дуже дорого, а дуже-дуже дорого. Тобто і в наш регіон не всі хочуть приїжджати, тому що ведеться артобстріл, люди страхують своє майно, і також люди страхують своє життя. Тому дуже складно виживати в таких умовах. А коли почалися обстріли, велика війна, ви думали про те, що може варто виїхати? Я і не збираюсь нікуди виїжджати, тому що, ну, треба працювати. Не страшно? Ну, як, іноді буває. Ну, так. Працювати можна. Це сталося 21 на 22 ночі, 22-го. У першій годині. Ну, гради прилетіли. Даже галками, бачите, все згоріло. Людей тут не було, і этот, сторож тут був, ну, слава Богу, все нормально. Так. Ви розумієте, це будівля, там було стільки обладнання, і телевізор, і кондиціонер, і охолодителі. А це було основне джерело доходу. У мене пенсія 2000. Тепер це виглядає так. Ну, нічого, а що? Ми ж підприємці, привикли виживати. У цій квартирі жила родина Шишкіних. І 2 тижні тому сюди прилетіли гради. У цій кімнаті спав 81-річний Анатолій. Він загинув, а його син встиг витягнути матір з сусідньої кімнати. Мать успела вытащить батька, не успел, батька сразу повалила на третий этаж. Но она была в зале, возле спальни там, на полу получается. И она начала валиться, ее за руки, за ноги потащил в коридор. Потому так все быстро, все там разлеталось. Оно с пятого этажа все сыпалось. Ну, как-то смогли. Пятый этаж провалился, и мы же на четвертом, и он провалился на третий этаж, на кровать. А де ви зараз живете? Скитаємося по квартирам, то там, то там. Познайомо, так? Горисполком нічого не предлагає, навіть хоча б що. Ось бери та Зеленському пиши, бо вони там так хорошо, красиво розказують. А як случило з гори, все. Ну, я на заводі працюю на ферросплаву, там хлопці помогли, молодець, профсоюз, директор. Так, да, це поховати помогли, дідуша. Ну, маєш де жити. Приходимо так, по мелочам речі позабирали. 46 років
чи скільки ми прожили? Так, да, 46 років. А з дідушкою 56 прожили. Дідушка 41-го року, діти війни. Вона не забрала цей русський мир. Прийшов нас освобождати. Яка прекрасна Україна у нас. Освободили. Город, як красиві всі міста. Вони відповідають за дітей, за матерей, за бабушек, за дідушок, за наших хлопців. Хто там відповідає? Відповідають. Прийде время.